сейчас пахнет. Моя донька сказала мне, если мы маємо загинути, то лише разом. Сильні духом люди живуть в Україні. Війна не може прийти за межі любові. Квітучі, закохані і нескорені. В підвалі було тісно, грязно. Потім я вже поняла, що це був один із лучших підвалів. Навіть у підземеллях українці змогли зберегти жагу до життя і віру в перемогу. Вся страна встала. Ми вистояли. Все, що ми потеряли, матеріальне, ніщо по сравнению з тим, що ми можемо зберегти ту життя. Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19:00 на НТН.